Небезпека спадає лише взимку, а восени плюс 34. Комфортна для місцевих температура, де майже 90% території – пустеля і пісок, а невеличкі зелені оази створені винятково штучно. Фахівці з усіх куточків світу з'їжджаються в аеропорт Аль-Мактум на одну з найбільших у світі міжнародну аерокосмічну виставку – Дубаї і Аршоу. У павільйонах та на злітних полосах не вельми людно. Перші три дні тут винятково для спеціалістів. Пересічним глядачам намилування літаками відвели два останніх виставкових дні. Попри те, що на глядацьких трибунах майже порожньо, авіаційне шоу перехоплює подих. То винищувачі виробляють неймовірні кульбіти, то мала авіація вражає синхронністю та оригінальністю. На літаках попереду закріпили фігури, дуже схожі на людські. Тож у глядачів на землі складається враження, що окрім пілота на машинах летять і каскадери. Ну і куди ж без кольорів прапора Арабських Еміратів? Тут вони з'являються у найрізноманітніших варіаціях та формах. Україна на міжнародний авіасалон в Дубаї привезла Ан-178 – новенький транспортний літак, здатний піднімати в повітря 18 тонн, який можна завантажити через ось цю рампу. Однак сьогодні по ній ідуть усі, хто хоче познайомитися з літаком поближче. Це самоліт експериментальний. Все-таки ми літаємо в парашутах. Ми сюди не просто летіли, але і спитували определені ще характеристики цього самоліту. Андрій Спасібо – командир екіпажа, який у травні цього року вперше підняв у небо цей літак. Він же у компанії з другим пілотом вів Ан-178 з Києва у Дубаї. Польот пройшов дуже спокійно, звичайно, нічим не відрізнявся від сертифікованих літаючих машин. Дійсно, обладнання працювало штатно, нормально і отримали таке удовольствие. Ну, коли ми сюди прилетіли, було 34 градуса жари. А вот. Ну, тим не менше, це ніяк не сказалось на роботі самолітних систем. І, ну, в общем, як будто все время тут так літав. Танки бруду не бояться. Так про транспортні літаки Антонова жартує Андрій. Там, каже, куди не можуть сісти аеробуси та буїнги, ефективно та успішно працюють українські ани. Традиційно наша фірма працює в дуже важких умовах, як ви правильно говорили, це жара, пустиня, і найголовніше, що спрашують іноземні заказчики, це може ли цей самоліт працювати з непідготовлених полос, грунтових полос. Ну, ми традиційно завжди цей спрос удовлетворяємо. Я думаю, тут буде те ж саме. Виставки та авіашоу – це не лише демонстрація своїх можливостей та оцінка можливостей конкурентів. Це ще й зручні майданчики для переговорів та підписання вигідних і потрібних угод. У перший же виставковий день керівництво Антонова підписало контракт на поставку авіаційних двигунів відомої марки «Pratt & Whitney». Двигуни встановлять на Ан-132 – літак, який виготовляють на заміну старому доброму Ан-32. Нам дуже приємно бути партнерами такого відомого літакобудівного підприємства, як Антонов. І ми віримо, що ця співпраця буде плідною і взаємовигідною. Уже з вашої авіоніки. We hope that the 158 soon will be this funny valley.
Casino. Thank you. Very nice. I'll put that right on my desk. Обязательно поставлю прямо на мой стол. Прекрасный звук. И хороший пьер. Цю модель українського літака антонівці дарують ще одному своєму партнеру – представнику американської компанії Honeywell. З перервою у кілька годин на виставці підписують другу угоду – про поставку на А-132 сучасної авіоніки. Ми домовилися працювати не тільки по 132-й машині, а і по вже в нас є нова задумка, нова ідея – це також почати співпрацю по 158 і 178. Ан-32 це унікальний самоліт, який має можливість посадки на необорудованные аэродромы, не требует дополнительного аэродромного оборудования. И действительно, очень хорошо зарекомендовал себя в тяжелых условиях, в жарких условиях, в Африке, Ближнего Востока. Замовлений свого часу Індією, Ан-32 став першим літаком в СРСР, розробленим спеціально на експорт. Через свою унікальну здатність працювати у спекотному кліматі та сідати і злітати з високогірних аеродромів, він швидко завоював популярність в Африці, на Близькому Сході та Латинській Америці. Сучасний Ан-132, який українські авіабудівники створюють спільно із замовниками із Саудівської Аравії, гідна заміна популярному колись українському літаку. Ми совместно підбираємо партнерів. Самоліт буде повністю укомплектований западними комплектуючими. На його борту в кабіні екіпажу буде встановлений сучасний цифровий комплекс авіоніки світової відомої компанії Honeywell із Сполучених Штатів Америки. Цей комплекс має цифрові дисплеї і дозволяє виконувати пілотування в різних умовах. В складних умовах видимості, виконувати керування в автоматичному режимі. Ось він, літак-демонстратор, який по частинах збирають в цехах заводу «Антонов». Збирають відповідно до 3D-креслень. Цей вантажник, як і Ан-178, розроблявся винятково у цифрі. Згідно контракту, ми плануємо завершити будівництво першого досвідного зразка і підняти в повітря літак в другій половині 2016 року. У нас з нашим стартовим замовником із Саудівської Аравії досягнена таке домовленість про те, що ми будуємо перший дослідний літак і демонструємо його в Саудівській Аравії. Після демонстрації Саудівська Аравія і визначиться, скільки літаків замовляти у серії. Частину авіалайнерів країна будуватиме у себе на власному авіазаводі, який поки що лише в проєкті. Створення А-132 сторони фінансують на паритетних умовах. Цей літак, впевнений Олександр, в перспективі може зацікавити не лише Близький Схід. Літак може застосовуватися не тільки в східних країнах, при східного регіону, а на всій нашій земній кулі, там, де є високогірні, непідготовлені аеродроми, де є така необхідність. Наприклад, це може бути Латинська Америка. Там в Андах є значна кількість. І там широко експлуатуються літаки Ан-32, які застарілі, які ми плануємо замінити цими новими літаками. Конкурента в оновленого транспортника немає. Далеко не кожен авіалайнер здатен нормально працювати при температурі плюс 50 та ще й сідати високо в горах. Особливість кабіни літака Ан-132 порівняно з літаком Ан-32, його попередником, заключається в тому, що, по-перше, встановлений новий елемент конструкції, який називається фонарь. І завдяки цьому збільшено оскління кабіни екіпажу, що значно покращує пілотам пілотування літаком. Також видимість, так? Так, звичайно, збільшується видимість. Знаете, когда тебя молодым пацаном прокатят на самолете, я думаю, это настолько неизгладимое впечатление, что другого в жизни ты уже не захочешь. В кабину літака Андрій потрапив ще у школі, як один з учасників експериментальної програми. Літав на Як-52, а по завершенні навчання вступив до Чернігівського льотного училища. Далі була школа пілотів-випробувачів і робота на ДП «Антонов». В авіації Андрій більше 20 років. Щоб стати літчиком-іспитателем, можна дуже довго вчитися і постійно себе тримати в тонусі. Причому
пройти очень большой конкурс. Пілот з родини авіаторів. Його мати працювала на ДП «Антонов», а батько був штурманом-випробувачем. Майже 20 років тому він трагічно загинув, коли допомагав гасити лісові пожежі в Іспанії. Тепер Андрій піднімає в небо нові українські літаки. Ну, во-первых, большая очень сильная ответственность, что тебе доверили такое дело. Ты всегда очень ответственно и очень переживаешь, чтобы все прошло гладко. Ну, нервничаешь, естественно, но тем не менее, потом получаешь незабываемые эмоции, когда все заканчивается благополучно. Каждый испытательный полет, он уникален сам по себе. А летчик всегда помнит, как правило, свой первый полет, свой первый самостоятельный полет. Это то, что врезается в память навсегда. Вот. А так, ну просто ты от этого больше получаешь удовольствие от своей работы. Вот. Поэтому каждый полет интересен по-своему. Він любить і хворіє авіацією, і Андрію болить, що нинішню молодь, яка приходить на завод, масово перекуповують конкуренти. Як державне підприємство, Антонов не може конкурувати ані з зарплатами приватних авіаліній, ані тим паче із грошовим забезпеченням великих авиабудивников. Рынок таков, что очень многие уходят, и конструктора, и, к сожалению, даже летный состав вынужден уходить. На подготовку одного летчика-испытателя уходят десятки лет. Десятки. И когда необходимо подготовить нового летчика-испытателя, это не делается ни за год, ни за два. И поэтому, к сожалению, на сегодняшний день за нами очень мало молодежи. Це вже друга його поява перед світом. Вперше новенький транспортний А-178 ДП «Антонов» презентувало в Парижі на міжнародній виставці «Лі Бурже». Але саме тут, в Арабських Еміратах, на «Дубаї Іа-шоу», цей літак має найбільше шансів знайти своїх потенційних покупців. Це дуже гарний і дуже практичний літак з великими можливостями. Представник військово-повітряних сил Об'єднаних Арабських Еміратів – один з численних гостей на А-178. Характеристики літака вивчає дуже уважно. Інтересувався общими характеристиками. Ну, прежде всего, що це за самоліт, які грузи він може перевозити, які контейнери. Для нього було цікаво, на яких полосах він може використовуватися, літає він і як обслуговується на землі. Тому для нас це дуже важливо, що посещають такі люди, і ми можемо їм розказати щось нове о нашому самоліті. Дякую дуже багато. Крім зручної рампи, яка дозволяє завантажити в літак дуже широкий спектр вантажів, велика перевага А-178 – відсутність конкурентів у своїй ніші. Транспортники, що нині працюють на ринку, беруть вантаж до 10 або після 20 тонн. Аналіз показує, що сьогодні перевозки від нашого самоліту Ан-12, експлуатація, показує, що, а їх було більше 1400 самолітів таких, показує, що сьогодні середня загрузка десь порядка 80 тонн. Тобто самоліт якраз у такій вмістимості 15-16 тонн, він є оптимальнішим. З точки зрения экономических показателей, он, конечно, сегодня будет превосходить всех. За счет чего? Малый расход топлива, значит, 1700-1800 килограмм, скорость его 825 километров в час. Поэтому груз, дальность, поэтому смотрим, естественно, мы получаем более высокую экономическую показатель. На виставковій площадці «Дубаї Еаршоу» Ан-178 в оточенні військово-транспортних літаків. Його найближчий сусід – «Аеробус 400М», конкурент ще однієї української розробки – Ан-70. Це екземпляр військово-повітряних сил Франції, але прохід до нього заборонений. Зате в Ан-178 двері широко відкриті для усіх гостей. Ось це авто з двома велетенськими жовтими трубами – це наземна система охолодження літака. Щоб Антоніця та гостям А-178 було комфортно всередині, одна з труб качає холодне повітря безпосередньо у салон, інша – система кондиціонування. На вулиці сьогодні плюс 34. В тіні. Ми маємо на сьогоднішній день в світі 1800 літаків, які літають. І дійсно у наших клієнтів є проблема з сервісом. Ми перевели досить такі успішні перемовини вже з нашими партнерами, які можуть представляти нас і в Індії, і в Африці. Маємо вже домовленості як мінімум з трьома кандидатами, які будуть
будуть гарантувати нашим клієнтам гарний сервіс. Із самого ранку на стаціонарному стенді Антонова у павільйоні керівництво держпідприємства зустрічається з потенційними партнерами та покупцями. Окрема розмова з компаніями, які можуть гарантувати за кордоном якісний сервіс для українських літаків. Це буде дуже швидко, там місяць-два-три. Там, де найбільше наших літаків, там, де сконцентровані наші літаки, там і будуть сервісні центри. Коли наші клієнти побачать, що нормальний сервіс, вони тоді і будуть купувати в нас нові літаки. Наскільки охоче керівник розповідає про сервіс, настільки неохоче ділиться подробицями про можливі контракти. І хоча інтерес до Ан-178 на виставці видно неозброєним оком, в авіаторів не прийнято говорити наперед про незакріплені на папері домовленості. У нас є перемовини з двома, як мінімум, клієнтами, але давайте будемо розповідати, коли вже у нас буде контракт. Літак це не продається одним днем. У нас гарна ціна, тому я думаю, що в нас перемовини закінчаться вдало, дай Бог. Видимі результати вдалих перемовин ДП «Антонов» отримало в останній день виставки. Саудівська Аравія підтвердила свою зацікавленість не лише в літаках Ан-132. Два меморандуми про співпрацю в просуванні на ринок королівства 4 санітарних Ан-148, 4 розвідувально-рятувальних Ан-132 та 2 постановників радіоперешкод на базі цього літака підписали українські авіабудівники та компанія «Такнія Аеронавтікс». Представники королівства вкотре підтвердили, українські літаки для Близького Сходу поза будь-якою конкуренцією. Я думаю, что будут обязательно покупать самолеты, потому что перевозки, они как были, так и остаются, они всегда нужны. А самолеты, конечно же, стареют, а нужно искать новые самолеты, более подходящие. Вот самолет Ан-178, он сегодня как раз создан, чтобы обновить парк активно работающих перевозчиков. Значит, этот самолет впервые в Дубае, он был только перед этим на выставке в июне. Но я вам хочу сказать, что здесь намного выше интерес, даже чем в Париже. Но мы вчера встретили больше 200 делегаций только на борту. So this is a very good practical aircraft. Сами цифры таком сюди прилетели? Ні, я, на жаль, не ці. Але була така ідея. Мені потрібно, да. Повертатися буду на ньому обов'язково. Це запорука якості. Данной выставки мы приступаем к продолжению испытаний. На сегодняшний день все системы, которые мы проводим испытания, функционируют хорошо. Окончена программа предварительных испытаний. И по приходу машины в Гастомель мы будем продолжать, уже начинать сертификационные испытания. Літак Ан-32, який є попередником цього літака, був створений спеціально для виконання завдань в складних умовах. Це, по-перше, це в умовах високих температур, а по-друге, в умовах високогір'я. І технічні характеристики літака Ан-32 і, відповідно, літака Ан-132 підібрані таким чином. На нього встановлено таке обладнання, вибрана відповідна потужність двигунів такого номіналу, що дозволяє виконувати завдання в тих регіонах, в яких інші літаки виконувати завдання не можуть.